Нещодавно Кабінет міністрів вніс зміни до постанови там, де командири військовослужбовців будуть завіряти заповіти військових. І одразу ж проросійські телеграм-канали почали розносити фейки з приводу того, що у нас буде чорна трансплантація. Одразу почну розвіювати ці фейки з приводу того, що я являюсь автором законопроекту трансплантації, і там чітко у нас прописано, що жоден військовослужбовець, жоден мирний житель, який був загинув в бойових подіях, не може бути донором. Лише ті громадяни, які залишили згоду на своє посмертне донорство, це лише мирні люди. Ще раз повторюсь, ні військові, ні громадяни, які б загинули у бойових діях. Далі, що вони пишуть? Що органи можуть буде відправляти за кордон, продавати за мільйон доларів. Ви таки чули? Цього теж не може бути. Бо наші громадяни України потребують трансплантації. Наші громадяни України потребують, чекають на ці органи, які їм потрібні. І це єдиний шанс на порятунок життя. І ми рятуємо нашим громадянам, нашим українцям життя. Я дякую кожному донору, я дякую родичам, я дякую всім, хто може врятувати життя нашим українцям. І це стосується лише мирних громадян, лише тих, хто дає дозвіл на донорство і допомагає нашим людям бути здоровими і жити далі.